дезінфектори для питєвої води. Один такий флакончик на тонну питєвої води. І з технічної вона стає питєвою. Маємо засоби дезінфекції води, як технічної, так і питєвої, продукти харчування і гумові чоботи. На подвір'ї районної адміністрації завантажують у машини все те, що зараз необхідно на півдні, де й досі усувають наслідки підриву росіянами Каховської ГЕС. А ми, як західний регіон, дякуючи нашим захисникам, де зараз не літають ракети, це наш обов'язок допомагати і підтримувати людей. Три автомобілі вже готові до відправки на Херсонщину. Ми відправили комунальну техніку. У нас готові фахівці виїхати тут для обстеження будівель, які постраждали. Перші години після руйнування Каховської ЕС виїхало близько 18 працівників, які мають відповідний досвід. Закарпаття постійно підтоплює, і наші рятувальники, і представники там і державних, і комунальних установ відповідно мають досвід, як діяти в таких випадках. Відправили близько 15 вантажівок, це загальною сумою 20 тонн різних матеріальних засобів, від продуктів харчування, медикаментів, резинові чоботи, лодки, і постійно відправили декілька вантажівок з прісною водою. Цього долучається вся область, всі громади Закарпатської області, всі райони. І залізничним транспортом будуть доставлені найближчим часом на Херсонщину. Закарпаття відповідає за підтримку постраждалих у трьох підшепних громадах Херсонщини. Закарпатці своїми силами ремонтуватимуть там будинки, пошкоджені ворожими обстрілами. Визначаємо, як саме ми будемо ремонтувати ті будинки, реставрувати. Там є пошкоджені, в декількох будинків є пошкоджені дахи і в результаті артобстрілу. І вже зібрані відповідні близько 10 мільйонів гривень ми вже виділили і перерахували на рахунки цих громад. Паралельно посадовці ведуть перемовини з закордонними партнерами, аби Херсонщині могли допомогти й небайдужі до людського горя іноземці. Додаємо зараз їм спеціальні насоси для відкачки багна, які ми отримуємо в Чехії. Ми об'єднали наших партнерів, всю допомогу, яку надаємо, продукти харчування, спеціальні насоси, лодки вже там не потрібні. Таким чином ми створюємо спільні такі конвої. Керівники Закарпаття та Херсонщини постійно на зв'язку щодо нагальних потреб постраждалих. Адже катастрофа, яку росіяни вчинили на півдні, біда не лише одного регіону. Це лихо для всієї країни. І тільки разом ми зможемо якнайшвидше усунути його наслідки. Із Закарпаття Ірина Ковальчук, Юрій Ковальов. Подробиці телеканал Інтер. Марафон «Єдині новини».